Новим керівником апарату Пентагону призначено Еріка Чунінга. Досі він був заступником помічника міністра оборони з питань промислової політики. Апарат Пентагону Чунінг очолив замість Кевіна Суїні, який пішов у відставку 5 січня. І він, до речі, не єдиний, хто склав свої повноваження. Наприкінці грудня, слідом за очільником Міноборони Джеймсом Меттісом, свою посаду залишила речниця Пентагону Дана Вайт. Сам Меттіс вирішив піти через розбіжності у поглядах із президентом США Дональдом Трампом.